Для тих, хто не купує в рибу-магазині, а воліє ловити її сам, доведеться викласти чималу суму грошей. Ось таке спорядження для весняно-літньої рибалки коштує близько 300 гривень. Пан Ігор готується до сезону риболовлі. На ринку, де можна придбати спорядження, чоловіка вже знають. Доброго дня, доброго дня. Підскажіть, треба якийсь хороший поплавець вибрати. У мене поганих немає, будь ласка, всі хороші. На яку рибку вам потрібно? Ну, на карасика. На карасика. На кого? До кілограмчика. До кілограмчика, тобто на поплавок карасі не клюю. Подобається такий, під колір куртки, під колір майки. Дуже гарно, дуже гарно. Ну, супер. Догодив? А скільки коштує? Я можу і подарити, а так 10 гривень і ваш. У пана Миколи вудочки від 50 до 200 гривень. Є й іще дорожчі. Ну вудочки, вудочки існують взагалі-то так, бо називається махові. От така вудочка, вона махова. Тобто вона без кілець, без нічого. Сюди на кінчик прив'язується жилочка. От вона має 5 метрів довжини. І так махається, як прутиком. Поплавочок, гачочок, і пішло. Це називають дехто дитяче, але не тільки дитяче, це і професійне. Котушка коштує від 3 до 1000 гривень. Не варто забувати і про тягарці. Даний тягарець, він чіпляється на кінець лески, на кінець удилища, і він топить леску. І вся леска, відповідно, тоді знаходиться на дні. І при покльовці риба йде поверху сусідніх удилищ, і немає ніяких зривів і так далі. Тепер залишається лише купити наживку для риби, яка коштує 6 гривень. Прошу, маю підігачок. Це трошки дрібненький. Коли вже прибули на водойму, насамперед потрібно правильно обрати місце. Існує такий же провірений метод між рибаками. Чим здоптаніше місце, тим більше ми вірні, що тут проводилася риболовля. От наше місце нам, в принципі, вроді підходить. Будемо пробувати ловити на червячка. А от пан Ростислав полюбляє рибалити біля гірських річок. Проте здобич завжди відпускає. Спорядження для такого захоплення обходиться в середньому у 200 доларів. Ну от забрав з ремонту забродні черевики, то ще один забродний черевик, який у мене порвався на останньому виході в гори. От була тут серйозна тріщина, так от пішло по шву все, і одне, і друге. Ну, на щастя, вдалося врятувати. Майстрові зашити його зсередини, щоб не довелося купувати нову пару десь так за 100 доларів, а то й більше. Найкраще рибалити, кажуть знавці, вранці та ввечері. Марічка Думач, Юрій Герасимов, головні новини Львова.